Доброго дня, шановні друзі, знову я проти острова Патичка, веду запис з лівого берега. А власне, хочу поговорити сьогодні, підняти таку тему, як роботизація суспільства, мабуть так. Те, до чого веде система нас, і протидія цьому, як ми можемо протидіяти. Власне, роботизація суспільства, мене хто може цікавитися, да, останніми новинами нанотехнологій. До речі, жаби заквакали так активно. Коли згадуєш про нанотехнології, вони дуже, мабуть, чомусь реагують. То, власне, недавно була виставка всесвітня робототехніки, здається, в Китаї. І, власне, там дуже багато було представлено новинок, але це активно вводиться. По-перше, роботи замінники, так би мовити, людей на виробництво. Деякі з них навіть закупили собі люди. Саме цікаво, що чи це дійсно такі прориви відбуваються в техніці, робототехніці, чи це просто якась реклама і популяризація. Я допускаю, що навіть в деяких моментах роботів грають люди. Але це не так важливо, а важливо просто тенденція, напрямок, наскільки це все і куди хилиться це все і для чого. Насправді дітей підбивають, молодь особливо, зараз рекламують цей розвиток напрямку робототехніки і програмування. І, власне, як ми знаємо, і людей збираються чіпізувати, чи вже чіпізували частково за рахунок вакцинації. Але чому система саме так в такому напрямку йде? Тобто вона йде від живого до неживого. Це при тому, що у світі дуже багато місць, дуже обмаль і досі робочих місць, і не усі люди задіяні в бодай якісь діяльності. Багато хто не працює. Замість того, щоб якось активізувати людей до роботи чи зменшити кількість робочого часу людей за рахунок, розумної праці, годинної там якоїсь оплати, для того, щоб кожна людина могла чимось ще трохи підробити і займатися її творчістю. Замість цього ми витрачаємо Китай. А хто за Китаєм стає, ми знаємо, що це клани світові, бізнес-клани, які мають відношення до Америки, до Англії, в першу чергу, звісно, до Америки, хоча й до Англії в тому числі. І, власне, Китай – це така просто робоча машина цієї системи, а не вільна країна. Не хочеться нікого ображати, але це дійсно так. Народ Китаю використовується для того, щоб працювати на бізнес і іноземний. І, власне, така роботизація – це такий напрямок, да? Зачумлення людей, винищення людей взагалі. І винищення духовності, бо в роботах немає духовності. В роботах є тільки робоча сила, якісь обмежені можливості. Духовності там не буде. І навіть надання їм якихось таких особливостей, схожих на людей, і якийсь інтелект, яким там хваляться працівники, науковці, деякі розробляють ці проекти, це все одно буде робот. Справа в другому, як цьому протидіяти, як протидіяти роботизації, в тому числі живих людей, наших дітей, ваших онуків і правнуків.
Насправді, оцей процес теж паралельний. І мозок людей, дітей особливо зараз, під впливом оцих технологій і під впливом розчавлення тим, що от, власне, їх виховують мультиками, фільмами і оточення в школах, в тому числі. Оце впровадження думки, що роботи – це добре, що це дуже гарно. І взагалі бути програмістом – це дуже круто. Що, до речі, популяризується і на війську бути програмістом. Ми перекваліфіковуємо зараз, вони кажуть, програмістів на операторів дронів і так далі. Це дуже, якби, такі от такі шляхи, які популярні на мене чомусь стають. Хоча я вважаю, що війна дронів – це взагалі має бути заборонена світовою спільнотою. Рішенням мають збиратися люди, і вона має бути заборонена. І ракетна війна по житлових будинках, і війна дронів. Бо це війна, в якій немає поняття, у війні і раніше було поняття честі. Так от ця війна не має честі зовсім. Бо навіть добре озброєна людина, навчена, вона може не витримати, коли зверху хтось щось скинув, так? І це відбувається дуже підло і, так би мовити, бездушно. Це знову-таки, я вже не кажу, як описується відео, коли навіть і наші, там, і росіяни показують відео, як когось там з дрона, чи з чогось ще, такого, да, безпілотника скинули якусь гранату. І, власне, на голову воїну якомусь. Неважливо, якому. Я вважаю, що це не є правильним подача такої інформації. Знову-таки бездушність, знову-таки бездушна основа робота. От у що перетворюють людей. Власне, як цьому протидіяти? Знову-таки питання, да? По-перше, виховувати в своїх дітях, не давайте дітям з першого рочку і місяця, не дай Боже, в руки телефони. Взагалі намагайтеся, щоб вони їх до 17, до 19 років не тримали в руках. Я думаю, що треба навчитися спілкуватися з дітьми за допомогою довіри між собою. От довіра і відчуття оце, що все буде добре, це дуже добре, коли у вас є. А контроль через телефони і намагання подарунок зробити, як кажуть, до 1 вересня дитині мобільний телефон, це взагалі, це не добре, вже добрі речі. Хоча, бачите, суспільство воно знову-таки давить на людину, на дитину, що в неї мають бути телефони, як і у батьків. Що от карточка до нього, до цього телефона, навіть картку придумали той же Приватбанк для школяра, для навчання, а відповідно вона прив'язана до телефону. Тобто все роблять знову таки, щоб дитина була вже, можна сказати, з першого року життя прив'язана до цих технологій. Якщо дитина починає дуже активно захоплюватися цими технологіями, то як би ви не виховували її, 100% вона буде роботизована. Тобто це майже не людина. Це вже має відсотки. Бо зважайте на те, що в принципі люди, більша частина, на жаль, їх, це теж роботи. І якщо ви активізуєте в собі і в своїх дітях оцей ген робота, то вже повернення назад не буде. Бо це дуже-дуже важливо виховати дитину людиною. Саме людиною. І виховати в ній основи людяності. Тому намагайтеся відтермінувати спілкування вашої дитини з комп'ютером, з технікою такою, яка впливає, до речі, в першу чергу на мозок.
блокуючи мозок і блокуючи сознання, так би мовити, людини і разом. Духовність, я вже не кажу, і душу блокуючи. Це саме те, що чим ми маємо протидіяти цій системі. Ви маєте виховати, якщо Бог вам дасть дітей, то виховуйте, збирайте з рук планшети, забирайте, не давайте телефони, а намагайтеся зробити так, щоб дитина спілкувалася більше з природою і зі своїми рідними. Навчайте її відчувати, емоціонувати, бути чуттєвим, проводити через себе, проносити через своє серце якісь емоції. Неважливо, навіть може це трохи сумні будуть емоції, але дитина має переживати усе це, ну, знаєте, як ото через середовище, і не закриватися від цього. У мене є знайомий, жінка, у якої син дуже захоплюється програмуванням. Та? І от, власне, він програмує, а вільний час, там, він, точніше, він працює, підпрацьовує на новій пошті, працює, а вдома програмуванням, і закривається в кімнаті, і ні з ким не спілкується, власне. І не спілкується ні з матусею, ні з сестрою молодшою, яка активна, дуже танцює там. А він от в кімнаті, і це дитина повністю позбавлена. Цей хлопець боїться дівчат, він обмежений у спілкуванні. Ну, тобто він спілкується через комп'ютери тільки з друзями. Його емоції – це лайки, чи це смайлики якісь. Тобто я вважаю, що, я вже не кажу, що сидячи постійно майже, ну там він працює на новій пошті, але більшу частину свого життя він сидить за столом. Він не спілкується з однолітками, він сидить за столом і біля комп'ютера. І власне його мозок спинний, він просто заблокований. І, відповідно, заблокована його фізична сила, як чоловіча сила. Енергія неправильно розподіляється. І, власне, ми маємо перед собою, в принципі, робота того, який дуже потрібний цій системі. Але не потрібний ніякої користі. У нього в певний момент може спрацювати дуже сильна жорстокість. І якийсь збій відбудеться, як кажуть, система, як у звичайного робота, може відбутися. На жаль, людина теж може перетворитися у робота. І, власне, він постане проти своєї, може, своєї родини. Що дуже часто відбувається, або в школі проявить себе зі злістю, бо енергія, яка в ньому накопичується в певних точках, вона нікуди не виходить. Вона не реалізується як людини, енергія для людини. Тобто йде в мінус. І от, власне, от звертайте увагу до своїх дітей, займайтеся самі спортом, щоб вони ходили по землі ногами голими, щоб вони травичку брали в руки, щоб вони киточки рвали, навіть, ну, тобто, торкалися. Оце дуже-дуже важливо. І навчайте їх бути людьми. От, власне, це моє побажання. І ваша думка, я би хотіла почути. Можливо, ви не замислювалися над цим, але треба замислюватися, бо ми перейшли, і переход вже майже відбувся повністю, але люди не підготовлені до цього. І відповідно, 90% людства може бути просто втрачено, і не відбудеться переход саме для них, якщо не більше. Тобто це, ну, це ржаві роботи, так би мовити, які лишаться в минулому. Не хотілося б, щоб так це було. Так що такі діла. Дякую вам.